Я ніколи не повірю, що художник може бути вільним. Він не може бути вільним. Вільним він може бути, якщо він попадає там на безлюдний острів, коли нічого нема, коли його ніхто не бачить, не слідкує за його мистецтвом, а він собі творить сам для себе. Ну от тоді ти вільний. Але ти ж не хочеш. Ти ж хочеш бути вільним, але тебе цікавить, як на це реагують. Ну, такі парадокси соціуму, але це факт. І от це постійно от відбувається оцей процес, і ми відслідковуємо, як у усвідомлення людей лягає от такі соціальні, лягають такі соціальні збурення, як вони форматують чи формують їх світогляд як художники, які живуть в Україні.